Тож ми продовжуємо програму Prime Analytica. З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. І цієї години зі мною в студії професор, доктор політичних наук, кандидат юридичних наук Валентин Якушик та політичний консультант Михайло Кацин. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Зеленський у Львові зустрівся з шахтарями. Майстер-клас без кнопкодавства. Столичні депутати кличуть народних на навчання. Вибух зруйнував любов динозаврів. Зворушлива пісня трирічної британки підкорила мережу. Президент пообіцяв шахтарям погасити заборгованість по заробітних платах. Сьогодні Володимир Зеленський під час зустрічі із гірниками Львівської Межиречанської попросив виплатити гроші її співробітникам до кінця лютого. У Всеукраїнській нараді шахтарів, яка відбудеться 25 лютого, участь, сказав, візьме особисто. А до цього часу, якщо гроші не віддадуть, принаймні розроблять чіткий графік виплат. Ми поважаємо вашу професію. Ми знаємо, що вона недооцінена в країні багато років. Ми все розуміємо. Розуміємо, є складнощі, є заборгованість. Закриємо заборгованість. По-друге, всі ці чутки, що завтра закриється шахта, виганять шахтарів. Ми ж розуміємо, що таке в країні. У нас є в цілому проблема. У нас більше 50 шахт. У нас 67 тисяч людей працює. При цьому розуміємо, що таке 67 тисяч людей. Це 200 тисяч в цілому. Це ж сім'ї. Там багато людей. Ми розуміємо, ніхто нікого не викидує. До Львова президент поїхав, аби представити нового голову облдержадміністрації. Це місцевий підприємець Максим Козицький. Нашим глядачам і нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки абсолютно безкоштовні. Отож, почнемо з вами обговорення. І, можливо, хтось знає, що це за пан бізнесмен Ростислав Козицький? Не знаю. Як і багато інших людей, це люди без попереднього досвіду і без того, щоб їх звали, знали, да? Як кажуть, no name. Так мені здається, це ті, хто з'явилися невідкуди. Дякую. Чи ви знаєте нового губернатора призначеного? Знаєте, я його не знаю, но я знаю за ту тенденцію, яка существує. Іменно скамейка запасних політичного президента настолько коротка, що періодично витягуються з рукава фігури, о яких мало хто знає, як, наприклад, було в случае з Одеською областю, коли довго час не було руководителя обласної, Одеської обласної державної адміністрації, потім був назначен господин Максим Куций, який з тих пор, як він був назначений, взагалі спільність мало що слышала о ньому. Тобто він як-то, ну, скажімо так, достатньо інертний, як руководитель обласної адміністрації. Я так подозреваю, що предыдущий руководитель обласної адміністрації Львова був, Львовської області був інертний, зараз з'явився новий руководитель, буде те ж саме. Дякую. Ну, давайте ми повернемося до того, як ми анонсували тему, чи він не випадково приїхав у Львів. Бо тому що ми знаємо, що якби ще сьогодні до земельних, тих, які за проти ринку землі агітували, ну, скажімо, брали участь у акції протесту, якби ще шахтарі доєдналися, і ми знаємо, як цими касками гратали коли шахтарі на початку нашої державності. Я розумію, ви професор, доктор політичних наук, кандидат юридичних наук, але чи ви були хоч раз в шахті? Ви уявляєте ризик і взагалі, чим вони там, як вони заробляють? Знаєте, говорять, іноді нет необхідності пережить это в действительности, а можно в духе. Да, так некоторые из апостолов даже поверили в Христа, увидев его в духе, да, и стали его проповедовать. Да? То есть ощутить, что такое шахтер, можно было. Я видел, как шахтеры уничтожили Советский Союз, да, сев на железные дороги, объявив бойкот органам власти и так далее. Но сейчас как бы карма к ним возвращается, что от них постепенно освобождаются. Как в свое время сделала железная леди Маргарет Тэтчер. Ну, власне, з аналогії з железною леді, теперішня влада теж натякає, що в шахтарських містечках діти і внуки шахтарів мають шукати собі інше місце, не тільки роботи, а й проживання. Бо тому що вони будуть пропадати ті міста. Да, но в Англії все-таки продумали і для шахтерів, і для тих, хто в печатній індустрії працював, да, от набирав ці буквочки. Їм знаходили способи
квалификации. У нас этим как бы занимались, и на этом отмыт не 1 миллиард долларов из нашего бюджета. Ну так, мы звикли, самая коррумпованная страна Европы. А сейчас просто об этом, я думаю, не думают, и некогда. Им нужно побыстрее. Пане Михайле, так буквально коротко, до цієї теми, що вже вдруге президент явно популістично говорить про те, що треба вирішити питання, знаючи, що є чітко регламентовано законом про державний бюджет, кому які виплати, і не караючи тих, хто не виплатив до цих пір, він закликає знайти резерви. Що, по-вашому, знайти резерви в цій ситуації, коли економіка, по суті, не працює, а шахти теж? Ну, подождите, а що президент, собственно, должен сказати? Понятно, що говорить нічого. Когда президент избирался, когда шла предвыборная кампания, мы не слышали конкретную программу от тогда кандидата президента Владимира Зеленского. Естественно, что когда Владимир Зеленский стал президентом, собственно, мы не можем даже апеллировать к нему, поскольку он-то приходил, в принципе, без программы. Мы ничего толком не слышали, кроме каких-то общих лозунгов, общих позиций и так далее. И то же самое было на уровне выборов в Верховную Раду, когда его политическая сила получила впервые в истории украинской демократии монобольшинство. Теперь, что касается сегодняшней встречи, слов президента и так далее, по-прежнему страна у нас управляется в таком ручном популистском пиар-режиме, когда раздаются ЦУ раздаются ЦУ отдельным руководителям департаментов, министров и так далее, но это не решает ключевую проблему. А именно переструктуризация украинской экономики, постановка на современные рельсы, а действительно динамичное развитие нашей экономики, привлечение иностранных инвестиций. Дякую. Почули вас. У нас есть телефонный звоночек. Доброго вечера. Вы в прямом эфире. Доброго вечера. Будь ласка. Я Виктор из Харківщини. Родился кріпаком, був рекрутом. Ну, что погубило коммунистов, это то, что неповага до народу свого. Вони казали, твоє діло вкалувати, а ми, нам є кому за тебе думати. Оце неповага це й погубила. Я хотів би обратитися до влади з такою просьбою. Ні одній владі не вдалося рішити всі проблеми, які вони взяли на свої повномочі. І нічого цього стіснятися, треба довіряти народу і ділитися своїми тут. Дякую. Громадам передавати, нікотрі виповнять тут. Дякую, пане Валентине, я вам передрешую, але, власне, в контексті перше питання – це сантименти по Радянському Союзу і по лівій, скажімо так, ідеології соціальної підтримки держави. Ну і друге, звісно, це, що чи вартує невибагливий в політичному сенсі і некритичний до обранців народ достойних депутатів, очільників? Ну, соціальне государство можуть розвивати не тільки ліві, но і ультраправі. Ми знаємо і фашистські експерименти, і нацистські. Ну, але потім освінцем. И воно закінчується плачевно. Это не обязательно, иногда более мирный. Например, в Португалии выход из кризиса 20-х годов, диктатура Салазара, ультраправая провела без антисемитизма и другое. Разные варианты. Пушистыми иногда могут быть национал-социалисты, и даже радикалы-коммунисты могут быть более-менее нормальными. Не такими, как в Кампучии, не такими, как маоисты были и так далее. Но я хочу сказать, что вот как для политолога важно в этой ситуации. Президент показал, какой тип государства сейчас существует. Это автократическая суперпрезидентская республика, когда президент занимается всем. Хочешь по конституциям парламентско-президентская доцелька? Конечно. Но реально, когда у него все парламентарии, и они ему честь отдают по любому вопросу. Он на значокных зеленых есть, чтобы знали, как голосовать. Правильно, да. И вот в этой ситуации президент поступает в принципе правильно, потому что в конституции одно, а де-факто фактически совершенно другое. Вся полнота власти концентрируется у президента. Ему бы знаний и воли, а не просто ля-ля, прийдя к шахтерам на Западе или к шахтерам на люди, Востоке. А люди, пане Михайле, до вас запитання, а люди не відчувають небезпеки того, що саме власне за такої мегапопулярності і елемента шоу досвідченого шоумена, політиці, який прийшов як колишній лідер 95-го кварталу, криється небезпека узурпації влади і, ймовірно, навіть диктатури? Ну, пам'ятаємо Наполеона і же з ними, які теж були мегапопулярні, потім стали диктаторами.
Ну, я бы, конечно, не сгущал настолько краски, но, отвечая на ваш вопрос, я бы сказал следующее. Люди-то избирали Владимира Зеленского именно как такого жесткого руководителя, который разберется с несправедливостью, разберется с системными явлениями, коррупцией, политиками и так далее. Не-не-не-не-не-не. Многие голосовали и против Порошенко, но значительная часть голосов была отдана Владимиру Зеленскому именно как некому образу борьбы не системного, а системного. Абсолютно верно. При том, что люди как бы подсознательно, они вверяют президенту больше полномочий, чем на самом деле президент обладает в соответствии с Конституцией. И это проблема, потому что мы упираемся в низкую правовую политическую культуру нашего общества. Это нужно признать. Дякую, у нас есть телефонный звоночек. Доброго вечера. Кто вы? Звідки вы? Ваше питання. Вы в эфире. Добрый вечер. Будь ласка. Пенсионер Юрий из Краснодона. Так. Тут глубже вопрос, вот мне так кажется. Смотрите, я не буду сильно далеко в историю лезть. Вот возьмем Великую Отечественную войну. На стороне Германии воевала почти вся Европа. И вот она сейчас таким способом мстит Украине, России. Смотрите, вот не было бы войны, если бы Меркель, то есть Штайнмайер бы, когда подписали Януковичу на досрочные выборы, настояли бы на это, войны бы не было. Потом, когда Минские были, Меркель ляпнула, что надо менять Минские договоренности. Понимаете, они сейчас мстят, они рады, что сейчас славяне друг с другом, они все это прекрасно понимают, они рады, хлопают в ладошки, что воюют славяне со славянами. Дякую. Пан Юрій, нагадаю, Краснодон зараз тимчасово не підконтрольна українська територія, тому я вас дуже прошу, власне, в тому, що люди шостий рік живуть в підвалах під бомбардуваннями і обстрілами, самі знаєте, якої армії. Ну, я бы воздержался от таких интерпретаций, что нам кто-либо мстит. Скорее всего, на нас просто не обращают внимания. Давайте вспомним, что Майкл Помпео сказал. Что вы думаете, что кому-то в Америке интересна Украина? Она никому там в основном не интересна. Она просто стала токсичным дискурсом или частью... Украина каждый день теперь згадується в каждом выпуске новин в Америке. Да. Ну, правда, под кутом импичмента. Вот. Но реально я бы сказал, что есть такие подходы, что нужно выбрать страну и тот народ, который не жалко, и провести с ним эксперимент. Там у нас лет 100 назад такой эксперимент проводили, потом как бы выкарабкивались из этого, а потом еще кучу экспериментов уже там 20 с лишним, почти 30 лет проводят. Так вот сейчас очередной эксперимент такой, народ, у которого у власти оказались, ну, фактически дети, не подготовленные к той функции, которой нужны. Оголошник их набрали. А можно сказать, что ну, недоучившиеся, без ответственности и включенные в структуры, где просто важно получать... Пане Валентине, а хіба це не вирок, власне, цим хальоним, досвідченим професіоналом, які виявилися, вміють тільки професійно розкладати державний бюджет? Ви зараз можете... Ми будемо розвивати в цьому напрямку розмову. У нас є просто знову черговий дозвонич, у нас пріоритет на телефоні дзвінки. Доброго вечора, у прямому ефірі. Пане Михайле, до цієї теми, власне, дозвонюючи з Краснодона, який заперечував тезу, що от, такі високоморальні, такі високодуховні, абсолютно непродажні виборці, як вони, а чому у нас така продажна і аморальна влада? Ну, перше, я хотів би відреагувати на фразу уважаемого слушателя по поводу ссоры славянских народов. Я знаю, кто поссорил славянские народы, это не Германия. А славянские народы поссорил господин Путин, который в угоду своим политическим амбициям и желанию укрепить авторитаризм и продержаться у власти больше 20 лет, поставил под заклание взаимоотношения Украины и России, России и Грузии и так далее, и так далее. И, собственно, желая переизбраться в третий очередной срок, он устроил аннексию Крыма, он взял, заколопуцал то, что он заколопуцал на востоке нашей страны, чтобы как бы разменивать потом релаксацию ситуации на востоке, замена признания Украины аннексии Крыма, чего никогда не случится, Гарас, мы понимаем. Пане Михайле, ну, да. Уточнюючи запитання, воно стосується того, що часто вам дзвонять, що от, слава Богу, що ми не кодуємо, КРТ, телеканал не кодує свій сигнал, і ми можемо хоч вас дивитися, бо тому що Україна добровільно, по суті, дала на відкуп весь інформаційний простір, і в тому числі на тій території непідконтрольній, тобто заблокувавши канали через супутник український,
які, так би мовити, канали домогосподарок, які внесли розважальний контент. І таким чином, яка інформаційна війна, коли просто в неї, її навіть не починали. І при тому всьому, хочу нагадати, Краснодон, люди там до цих пір теплять від обстрілів, самі знаєте, якої армії. І ви знаєте, який відсоток є військових, людей в формі загинуло серед тих десятків тисяч, а який відсоток мирних людей. Я бы вот в продолжении того, что говорила мой коллега по поводу низкой квалификации, эффективности наших управленцев. Но вот эта отрицательная селекция украинских политиков, она проводилась и украинских управленцев достаточно давно. В принципе, если мы посмотрим, вот традиционно, даже в советское время, как бы лучшие кадры, они, к сожалению, утекали тогда в столицу метрополии. Но их не убивали, або вони сейчас, там развивались. Потом, что получилось потом? Потом был период красных директоров, бывших партийных чиновников, которые имели, по крайней мере, представление, имели некую за собой политическую социальную лестницу. То есть в советское же время, как критически к нему не относиться, нельзя было не менее одной записи в трудовой книжке стать министром, стать кандидатом в члены политбюро, членом политбюро. Можно было. Такое поэтому, происходило. Поэтому вот уже начиная с конца 90-х годов, начала 2000-х, вот произошло то, что произошло. Отрицательная селекция, динамическая отрицательная дякую, селекция политической элиты. Вам, чули вас. У нас знову телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Я Тетяна Павлівна Шевчук із Житомирщини. У мене таке до депутата, у мене таке питання. Ви знаєте, говорили, що Зеленський, він ну, малосвідчений політик, і що він розвалює майже державу. Да? То я хочу сказати, що при Кучмі розвалили на стилі колгоспи, а при Ющенку реформа освіти була і розвалилася ця освіта, вона мало ефективна. І при а Янукович ну, відрубав нам Крим і війну, і війна почалася. І ось зараз Зеленський і при Зеленському землю продають. То я хочу сказати таку відкриту, може я неправильно що скажу, але таке відчуття як людини, як громадянина України, що Україна була під гнітом Польщі, потім Росії, значить, і монголи-татари були раніше, а зараз українці під гнітом Верховної Ради. І у цих президентів в мене душа, крик болить, отаку душу, як чесне слово, коли мої діти їдуть на заграницю, заробити, щоб купити жилье і заплатити комуналки. Повірте мені, у мене вже немає навіть ненависті до політиків. У мене до них зневага. Дякую. Чесно. Давайте таким чином, це так званий дзвінок відчаю. Не будемо зараз в такій тональності відповідати, бо тому що ми прекрасно розуміємо, що ця жінка, це мама, напевно, бабуся, яка чесно працювала ціле життя, вона 100% права. І що би ми зараз не говорили... Верховною Радою все. Ну, все одно, що би, вона зараз не, що би ми зараз не відповідали, ми все одно відповіді їй не дамо, тому що вона права. А раз, ні, ми йдемо далі, а потім продовжимо ту розмову. Доброго вечора, хвильку, йдемо далі. Сьогодні в Києві посилені заходи безпеки. В столиці протести проти ринку землі. Аграрії та фермери з різних регіонів країни, активісти під прапорами різних політсил зранку зібралися в урядовому кварталі. Мітингували під офісом президента та пройшли маршем до Верховної Ради. Кількатисячний пікет під стінами парламенту, он полюбуйтеся, тривав увесь день. Зранку під купол прийшов навіть президент. Володимир Зеленський налаштовував слух народу на плідну працю і... Нагадаю, у Верховній Раді сьогодні було дійсно гаряче. Спочатку спікер відкрив ранкове засідання. Після реєстрації депутатів одразу оголосив перерву, запросивши до себе в кабінет голів фракцій. Після на своє робоче місце Дмитро Разумков вже не міг потрапити. Його зайняла лідерка Батьківщини. Незважаючи на заблоковану трибуну та президію, перший заступник голови парламенту Руслан Стефанчук продовжив вести засідання. Не зупинили його навіть депутатські бійки. Через ринок землі депутати не лише чубилися, а й нецензурно лаялися. Під час блокування трибуни слуга народу Максим Ткаченко образив депутата від Батьківщини Олексія Кучеренка.
разговариваю. Я с вами не разговариваю. Вы клоуны малолетние, мы с вами разговариваем. Сейчас клоуны. И в книжке пишите воспоминания, все будет хорошо. Вот именно. Давайте, мы а за клоуна вы сейчас получите, вы поняли? За клоуна. Я хочу Брать на это посмотреть. 15 лет тут были. О чем клоуна называется? Я хочу посмотреть. Зачем клоуна? Вы только что матом, меня обругали. Потому что... У парламенті за землю навіть пролилася кров. На хвилі протесту Юлія Тимошенко зламала мікрофон спікера та поранила свій пальчик. Засідання парламенту віце-спікер Руслан Стефанчук закрив о 19:30. Розглянули 184 поправки з майже 4 тисяч. Отож, зараз ми переходимо до обговорення. Бачите, навіть кров пролилася, так називаємо ніжно її бабусю Юлі нашої. І на вашу думку, шоу, яке зараз триває, яке спровоковане політиками, які надмірно політизували. І відсутність дійсно фермерів, дійсно землеробців сьогоднішній акції. Я особисто там сьогодні зранку був, я бачив, коли більшість людей були з тими кріселками розкладними, з пластмасовими боксиками, з канапками, з термосами і по два прапори в руках тримали. Скажіть, будь ласка, це шоу, спровоковане політиками, показує несерйозність, що вони тільки відносяться як до шоу, чи вони дійсно думають, що президент Зеленський не пролобіює вимогу МВФ і фонду Сороса? Мені представляється, що це просто перший етап процесу. Представте собі, якщо прийдуть непроплачені учасники демонстрації, не ті, хто цим займається професіонально, а вже у народу, терпеть убирается. Да, вот сейчас готовится этот момент. Зеленский и его команда совершит стратегическую ошибку, после чего их поганой метлой могут выгнать. У Украины осталось уже не так много стратегических ресурсов. Земля, государственные земли, особенно ценные земли. Их хотят продать и поменять их на государственный долг. Реально в этом смысле. Не бабусе дать возможность продавать ее паи, да? А вот это национальное богатство. И менять... Юлия Владимировна очень хорошо объясняет. У нее прекрасные советники. Они ей научно, системно объяснили, в чем смысл. Сейчас не будет ограничений на снятие верхнего слоя земли. Снимай, продавай его, а тут строй что угодно. Менять назначение земли. Государственные земли будут распроданы, банки будут концентрировать это. Им скажут, смотрите, у вас огромный национальный долг. Давайте все, эту землю, которую владеют банками, мы берем себе, а ваши долги в долларах мы списываем тогда. Не все, но значительную часть. Вот я бы хотел по предыдущему очень коротко сказать то, что там одна слушательница сказала. Мне кажется, претензия у нее к одному органу. Вообще-то главный двигатель украинского политического процесса это был соблазн, спокуса в украинском языке. Вначале этим воспользовались красные директора и партактив. Что можно, было награбили. Потом пришли ряженые националисты. Теперь пришел новый, уже последний слой безответственных людей. Это инфантильные молодые люди, которые были управленцами второго, третьего уровня где-то в фирмах. Им все равно, какие будут результаты, они служат транснациональному корпорации. Show... это должно быть прекращено. Show must go on. Як то кажуть, це шоу має тривати, співав покійний Фредді Меркурі. Запитання в розвиток, власне, тої тези, яку ваш опонент, ваш візаві, сказав, про те, що виявляється, слуга народу може бути просто банально слугою МВФ чи слугою Сороса. Як таке може бути? Тезис перший. Опять же, апеллирую к тому, с чего начала наша слушательница. Звонок, ее звонок лишний раз продемонстрировал то, что показывают соцопросы. А именно, очень высокий антирейтинг ключевых украинских политиков. Именно поэтому мы не видим демонстрации, именно поэтому мы не видим реального народного возмущения. Мы видим вот эти мини-митинги, организованные с флагами. Это понятно, что это не понятно, что искренне очень мало людей вышли, очень мало искренних людей. Хіба це не дискредитує саму акцію протесту, як вуличного протесту? Принцип.
безусловно, дискредитирует. Но вопрос в том, что сейчас в обществе нету вот этой протестной энергетики. Более того, у оппозиции нет энергетики. Время изменилось. Если 10 лет назад была очень яркая такая поляризация между двумя разными идеологиями, между двумя разными мировоззрениями. И власть, и оппозиция тогда, они обладали энергетикой. Мы помним вот эти процессы в парламенте, вот это вот бурление, вот это вот желание взять власть. Сейчас у нас оппозиция, по сути, стала карманной оппозицией, который, в принципе, не хочет даже идти во власть. Потому что быть в оппозиции выгодно. Потому что, будучи в оппозиции, не нужно принимать решения, не нужно ни на что влиять. Просто главное постоянно как бы находиться на грани, как бы, чтобы, с одной стороны, оставаться в парламенте, но, с другой стороны, не перетянуть, не залезть во власть. Я з вами би погодився, але все ж таки мета влади – це також приход до влади, мета приходу до влади – це також допастися до тої корита, знаєте, як свинки допадаються. Хвильку, да. У нас є телефонний дзвіночок. Угу. Доброго вечора, прямому ефірі. Будь ласка, доброго здоров'я. Я вам дзвоню з Дрогобича, мене звати Василь. Пане Василю, слухаю вас. Я вам дуже дякую, що я вас дозвонив, а я вам хочу, я розумієте. Говоріть, будь ласка. У народі дуже багато інтелекту, є багато народу освіченого. У нас професії, розумієте, лікарі, вчителі. Міліція, ви розумієте, директори шкіл, відмінники, які ще вчать файл, у нас є блогери. Ви розумієте, що народ став розумний, народ став грамотний. Вибрали, розумієте, ви розумієте, що люди порядочні, стали багаті. Їм надоїло в тому, що коли розумієте, вже державу завалили, ви розумієте, що у ці навіть, я знаю, колись було в 90-х роках зібралися, були. Вони в законі, вони не сотворили, бо нема доходу, розумієте вже. Ви розумієте, що доходи всіх уже ваших, навіть телевізору ще вже не буде кому дивити. Дякую. Я дуже вам дякую, що ще дозвонив. І дякую. Мені шкода, що ви так Зеленського мочите. Бо розумієте, Олександр Македонський був, і Петро Перший, Ісус Христос, молоді люди, які прийшли. Я вам дякую за увагу, що вибачаю. Дякую. Я мушу сказати, знаєте, по-перше, емоції – це добре. Але в даній ситуації ми не мочимо Зеленського. Я, наприклад, особисто заголосував за Зеленського. Більше того, я просто бачу, коли він емоційний чоловік, і видно, що він як людина хороший, якісний. Але просто хороша людина на посаді президента, і президент на посаді президента – це трошки інші речі. І тому давайте без емоцій просто думати, знову ж таки, в чергову, коли не треба дуже глибоко зачаровуватися, щоб потім не довелося гірко розчаровуватися. Пане Валентине, будь ласка, що ви можете дозвонити? Ми, звісно, не мочимо Зеленського. Просто обіда виникає, що він втрачає шанс. Я полгода назад говорив, що у Зеленського є шанс стати царем Давидом і привести ось цю колективну силу, яка б зіграла цю роль. Він ще захмарний рейтинг. І, до речі, до сих пір не падає рейтинг. Об'єднання нації. Але він мог стати і, мабуть, стане царем Саулом, який добре прийшов, а потім позорно ушов і... Известно, с какими результатами. Дякую. Не дай Бог. Дякую. У нас есть телефонный звоночек, потом ваша черга. Доброго вечера, в прямом эфире. Алло. Так, будь ласка, не мовчите. Питання. Алло, добрый вечер. Добрый вечер. Я вам звоню, пенсионерка из села Щаслива Борисовского района. Пані Анна. Так, пані Аня, слухаю. Ви, пан Катуба, говорите, що там з прапорами були, проплачені. Я сьогодні поїхала, тому що в мене душа болить. Іде зачистка нашої держави. Ну, вже це вам ніхто цього не бачить. Зачистка, прийшли зачистити. Україна окупірована зеленими чоловічками. Зелені чоловічки захватили Крим, тепер зелені чоловічки прийшли на всю Україну. Дякую, пані Анно. Будь ласка, справа тим, що... Це добре, що дозвонили та людина, яка безпосередньо була на акції, що вона бачила теж, що відсоток тих людей, яких прийшли, отак як вона, заради ідеї, як заради того, що вони відчули себе громадянами активними, але, на жаль, їх було мало. Можливо, просто і немає того відсотку людей, яким не байдуже, куди і яким чином мають подіяти наш стратегічний запас, ну, скажімо так, основний засіб виробництва на селі, тобто землю, не як товар, а як засіб виробництва.
Понимаете, вопрос с землей, он очень контроверсионный, потому что многие выступают за создание рынка земли. Но особенно вы за через рынок земли? Я за, я мог бы объяснить свою позицию. Многие выступают за, но просто одновременно с этим люди боятся, что как очень часто, как практически все наши реформы, они обернутся как раз вредом для людей. Вот эта реформа обернется вредом для людей, у нее будет неграмотное исполнение, и вот этого люди боятся. Раз, два, три. Так, это первая позиция. Теперь я хотел сказать в отношении президента. Я тоже голосовал за Владимира Зеленского на президентских выборах. А более того, я считаю, что он искренне хочет поменять страну. Но у него и не было команды, и до сих пор нет команды. И очень важный тезис в отношении слов вашего слушателя по поводу того, что народ поумнел. Вы меня извините, когда 20 лет люди в основном голосовали за депутатов в мажоритарных округах, за тех, которые делали скамейки, раздавали гречку, что-то красили заборчики, а на последних выборах проголосовали на мажоритарных округах за кандидатов, не имеющих политического бэкграунда, но при этом, которые шли под как бы брендом президента, это не говорит о том, что у нас народ поумнел. Потому что если бы у нас народ поумнел, он бы смотрел на программы кандидатов по мажоритарным округам. Нельзя избирать людей, нельзя избирать кандидата, который до этого не занимался округом, который не имеет программ действий, который не имеет стратегии видения этого округа. Его избирать только потому, что он идет под брендом президента. Дякую. Напрочу, жива у нас розмова, але у нас знову телефонний дзвінок, і у нас пріоритет перед дозвонячим. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Доброго вечора. Будь ласка. Вас беспокоїть Харківська область. Пенсіонерка. Будьте добрі, об'ясніть таку обстановку. Міняють газові щотчики. Потім вони там щось вийшли з ладу, щоб пенсіонер за них платив. Що це таке? Що я за 2000 свої можу зробити? Тільки в яму залізти. Ну, швидше всього, це якби так званий дзвінок вічі, бо тому що коли ви за ваші гроші облгази вам міняли лічильники, що буцімто там не верифікуються, або там підшипники стерлися, не точно показують, це показує те, що яка проблема, коли стратегічні і прибуткові галузі дають на приватизацію. Тому навіть не варто це обговорити, бо це дійсно, як і пан Михайло... Ніяку приватизацію, в результаті якої віддільні олігархи можуть собі покупати особнячки за 200 мільйонів євро. От це люди бачать, знають, читають, іменно тому вони не вірять в приватизацію і в ринок землі. Гаразд, дякую, а ми йдемо далі. Столичні депутати кличуть народних депутатів на майстер-клас. Голосування без кнопкодавства. Мова йде про тестування електронної системи Рада-4, яку вже нарешті встановили не у Верховній Раді, а в Київській Раді. Ми були першою місцевою радою, яка встановила систему для голосування, яка унеможливлює неперсональне голосування. Тому я запрошую народних обранців 11 лютого, це в наступний вівторок, в 10-й ранку до нас сюди, до зали пленарних засідань. І тут ми покажемо, що можна і як це робиться, голосувати чесно. Чи зможе нова система голосування привчити депутатів до чесності, порядності та відповідальності? Побачимо. І, власне, зараз в контексті того, що ми з вами говорили про кількість, якість депутатів. Ми можемо обговорити з вами більш розлого і про те, що зараз депутатів буде, якщо підтримує конституційна більшість, замість 450 – 300, так званих 300 спартанців, які мали би повторити подвиг під Фермопілами цілою ціною навіть свого життя. І можемо поговорити про те, чому народ у нас такий, як би то культурно сказати, щоб не образити виборця, не критичний. Наївний. Наївний. Ну, наївний. Це, можливо, трошки ображає. Не критичний. Отож, пан Валентин, почніть. Да. Хвилько, вибачаюся, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка. Я хотів би попросити дати відповідь на такий парадокс. От ми бачимо, зрителі, коли тут боротьба за владу, критика, а що-то не бачимо, а називається це все спеціалісти. Спеціалісти, вроді, должны предлагать нам
толковые решения, а не заниматься сплетнями и прочими тут. Як это парадокс, этот объясните? Дякую. Ну, власне, от тут дань ситуації вам дасть відповідь дипломований професор, справжній доктор політичних наук, справжній кандидат юридичних наук Валентин Якушек. Будь ласка. Да. Ну, видите, специалистом может называться кто угодно. Но для того, чтобы специалист возник, психологи говорят, что нужно 10 тысяч часов посвятить этому делу. Если тебе работа Майкла Глодвелла известна в американском... Вот тогда ты будешь специалистом. А ребенок отучился в университете, получил пару каких-то сертификатов зарубежных вузов и говорит, я специалист, смотрите, я лекции слушала там российской мажорки или кого-то еще. То есть в украинской системе вымывание произошло специалистов. Кое-что делалось с помощью вот этого института люстрации. Освободились от тех, кто политически ненадежный. А другие просто уехали за границу. А потом инфантилизм, то есть детскость настроений народа, передались в инфантилизм власти, когда пришли люди, у которых не только нету тех 10 тысяч часов подготовки, но еще и нету даже чувства страха. Потому что специалист, он понимает, чего нельзя делать принципиально. Вот просто нельзя сделать. И кроме того, знает, какая ответственность. А эти совершенно не чувствуют страха. Ну, если люди хотят самое, чтобы власне фишкой было на выборах, это відсутність політичного бекграунду. Ми зараз продовжимо цю тему. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка. Мене звати Михайло, я Вінницька область. Скажіть мені, будь ласка, дивіться, ви сьогодні дивилися наші вибори про землю, так? Да? Ну, як голосували депутати. Там в основному в нас, як шло, всі, ну, по-русски сказати, воздержались, так? Да? Якщо дивіться, вони ні вам, то на що їх було стільки, їх вибирати з Зеленського партії, що вони ще не були. І ще одне питання, ще одне. Ви не думаєте, наші правителі, що наша земля продається іменно Коломойському і Ахметову? Якщо хоче Коломойський забрати Черкаську, Полтавську область під себе, під газ, а Ахметов хоче забрати північ, транспортировку Прибалтику електроенергії, які топить нашим вугіллям і продає за безцінь електроенергію. Дякую. Давайте таким чином. Я зараз почну вам відповідати, далі продовжать експерти. Перше. Я бачу, що політична технологія спрацювала. Ви навіть не уявляєте собі, що ті 4 тисячі поправок, які переважно всі утримались, це і політична технологія для того, для затягування, щоб не приймався законопроект. Це існує від самих початків парламентаризму. Така технологія. Ми нічого не можемо зробити. Стосовно того, що дійсно уже держава, зараз іде розпад держави, називаємо так, в Росії називалася смута, в Костомарова історії України називалася цей період руїна. Краще відповість експерт пан Михайло. Да, я тоже на правах кандидата юридических наук, магистра, выпускника Венского университета. А то, знаете, вы в предыдущей передаче говорили, что есть политологи, по-моему, вы сказали. Политологи. Политологи. Мне, ну, настолько мне настолько понравилось это выражение, вы даже запомнили. Вот это вот вы всегда у меня будете ассоциироваться с вами. Ну, ласка, выражением. Новым, да. Да. Так вот, если серьезно, отвечая на как бы, вопрос ваш и комментарий слушателя. Понимаете, вот у нас на протяжении 10 лет формировалось как бы вот несколько таких нарратив. Первый нарратив. А старые – это плохо, нужны молодые. Второй нарратив. Кнопкодавство – это плохо, вот его не будет, все наладится. И третий нарратив. Вот коррупция – это самая главная проблема нашей страны. Вы знаете, в истории был такой известный деятель, министр иностранных дел Франции, Шарль Морис Толеран, который умудрился служить при всех правителях. Который был, ну, еще тем взяточником, коррупционером и брал взятки от всех. Но ключевые моменты в истории Франции, он просто вытягивал эту страну и возвращал в лигу крупных европейских государств. И даже после, и точнее не после, во время Венского конгресса.
Так вот, проблема-то в том, проблема даже не в больших зарплатах, которые рисуют себе чиновники. Не, проблема даже не в том, что некоторые из них замешаны в коррупции. Проблема в том, что они низкоэффективны, и они не патриотичны. В этом проблема. А Толеран, хоть был коррупционером, но был патриотичным и высокоэффективным. Дякую. У нас есть телефонный звонок, и мы далее продолжаем. Доброго вечера, вы в прямом эфире. Доброго вечера. Будь ласка. Меня зовут Галина. Я з Вінницької області. Я пайовик. І ми, я живу в селі, і ми проти. Ми сьогодні коло телевізора жили, щоб цієї землі не продавали. І ще хочу спитатися вас. А чи не боїтеся ви, щоб в нас зробилося Донецьк в Києві? В наші діти воюють, мої сусіди воюють. І сьогодні вони відвоюють землю, так, наші землі. А тут беруть і готові, і продають. Як можна землю продати, як пайовики не согласні? А гроші складаються з пайовиків. А пайовики продавати категорично ні. Чому ніхто їх не почує, пайовиків? Не аграрів, а пайовиків. Дякую. Давайте таким чином. Дійсно, є, існує така теза, вона дуже популярна, особливо в наш час, коли в часи війни, нехай навіть такої неоголошеної, як зараз у нас є, землею не торгують. В часи війни землю там утримують там, чи відвоюють, тому подібне. Але, пане Валентине, це був дзвінок вічі, але бачу, що жінку це болить, бо тому що вона з тих якраз того відсотка невеличкого населення, яку не зламали, на генетичному рівні є потяг до землі, її не зламав голодомор, розкуркулювання, потім оті всі колгоспи, які казали, все вокруг чуже, все вокруг колгоспне, все вокруг моє. І зараз ця жінка дійсно її болить. Yeah. Яким чином в державі підтримати, щоб вони не боялися і не користалися можливістю відразу вирішити декілька своїх фінансових питань, продавши свої паї, не так, як зараз за два міські дерті, фермеру там, чи вітчизняного латифундисту, а, скажімо так, самим пробувати передати дітям, внукам для того, щоб заробляти. Можна я немножко цинічно скажу? Це не має значення, продадуть, не продадуть вони. Тому що є такі люди, у которых є серце, є совість, є зв'язь зі своєю землею, з історією. Вони цього не зроблять, навіть якщо будуть підталкувати. А інші, як вони продавали заводы свои, другие, вот эти все, как они там назывались, ваучеры, да, и не сорганизовались. Я бы о другом хотел сказать. Вот тут как раз проявление того, что на духовном уровне есть связь с своей родной землей. И понимаешь, что продавать ее нельзя. А у других, кто там, обязательно они проведут через Верховный Совет это решение. Но это будет первая победа. Да. Они потом пожалеют об этом. Так вот, первый уровень духовный, нужно воспитание патриотическое. У нас есть телефонный звоночек, у нас такая важкая разговор, але щира. Доброго вечера в прямом эфире. Алло. Будь ласка, доброго вечера. Алло. Доброго вечера, кто вы, звідки вы и ваше питание? Марія з Тернопільщини. Будь ласка. Алло, Марія з Тернопільщини. Так, чуємо, пані Марії, ваше запитання. Так от. А от я скажу, що не буде ніякого референдуму, бо згідно референдуму місто, яке буде брати участь у референдумі про продаж землі. Якщо чесно, я не дуже зрозумів. Ви я спробую. Люди одержали заповіття цієї землі і проживають в місті. І він за тим собі землю продати. Так що референдум ніхто не дасть. Дякую. Зрозумів. Отож, зрозуміли. Тобто, ревність є до того, що мешканці міста будуть вирішувати на референдумі питання їхнє, яке стосується виключно сільських жителів. И, кстати, это тоже абсолютно правильный тезис, но я хотел бы отреагировать на то, что сказал коллега. Абсолютно верно. В начале 90-х годов у нас происходила так называемая приватизация. Людям раздали вот эти ваучеры. Эти ваучеры скупали за бесценок. И дальше на аукционах фактически огромные предприятия, которые стоили очень большие деньги, за бесценок уходили олигархам. И вот так у нас формировалась олигархия. И поскольку у нас формировалась олигархия, сейчас эта олигархия себе покупает особняки.
які лучших європейських странах, в самых развитых европейских странах. Теперь следующее по поводу земли. Безусловно, человек должен был дать абсолютной свободой распоряжаться своей собственностью, вне зависимости от того, это движимое либо недвижимое имущество, вне зависимости от того, это квартира либо это земельный пай. Он должен был дать право... Теперешние умови, это либерализм ваш, хиба він життєво здатний? Он должен был дать право свободно распоряжаться своей землей. Почему? Потому что он эту землю может продать, монетизировать, продать ее, начать собственный бизнес, продать ее, например, построить, купить квартиру своим близким в городах и так далее. По-разному продать и оплатить ограничения наложить, кому ты это продашь. Вот сейчас появляются очень хорошие идеи. Давайте создавать государственный банк, который будет покупать это. Да, это я с этим согласен. Но у человека должно быть право свободно распоряжаться своей собственностью. Вот это основа. Вы понимаете, когда мы одни люди могут распоряжаться своей собственностью, а другие не могут, мы создаем неравенство в возможностях. Но распорядиться государственной землей сейчас. Нас це найбільше дзвіночок, шановні. Нас пріоритет перед дозвонюючим, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, хто ви, звідки ви і ваше запитання? Алло. Будь ласка, доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір, я з Запорізької області, мене звуть Марина. Я би хотіла заперечити і дорікнути ведучому на його тезу, що сьогодні на пікеті були проплачені люди. Там був мій чоловік, не тільки один був, він був із своїми однодумцями, це були фермери з Запорізької області. Мені це було неприємно чути. Я думаю, якщо вони дізнаються, вони зараз їдуть у потязі додому. Це буде теж неприємно. Дякую. Я до шановної пані дозвонювачки хочу сказати, тим більше Запоріжжя далеко. Я говорив про те, що відсоток справжніх фермерів був надзвичайно низький. І в зв'язку з тим, що політики робили на цій темі піар, і вони обставилися прапорами, фермеру нема чого брати прапор. І я потім, коли побачив отих людей з тими стільчиками розкладними, з тими термосами, які прекрасно один другого знають, які ходять по цих акціях, власне, вони і дискредитовували акцію, бо таким чином олігархи думають, а для чого нам? Ми собі можемо купити оцих регулярних тих платних революціонерів, перепрошую, мітингувальників, бо тому що, як дійсно пан професор, пан Якушик сказав, а не дай Бог, дійсно, ті люди, яких це дійсно болить, от як, скажімо, ваш чоловік, там діти, і вони, ті люди би дійсно могли би не просто, вони могли би якось так надто різко відреагувати на те, що от... Прийняття такого закону, так? Так, будь ласка, у нас є ще один телефонний дзвіночок, потім почнемо далі обговорення. Доброго вечора, у прямому ефірі. Алло. Будь ласка. Алло, слухайте... Я з Закарпаття, басейн. Будь ласка. Я пережив, коли колективізацію у батьків забирали землю. Мій батько мав 10 гектарів землі. Забрали, тоді нічого не питали. Це було якраз під час Радянського Союзу. Тепер давали землю в селах. Якщо у городах приватизовували квартири, а в селах хату не треба приватизовувати, хату людина строїла. Якщо у городах давали акції, хто робив на заводі, то у колгоспах давали мотику, та є, не давали, а чоловік повинен був мати і мотику, і косу. І все. І вили, і граблі, то було своє. Дали, просто умовно дали землю. Може він це сам розпоряджати, як хоче. Багато людей помирало, не дочекалися, осталися паї по полях. Я розумію, ви за продаж землі, пане Василю.
Пане Василю, ви за продаж землі? Ну, за своєї, своєго пая, да? Давайте таким чином. Я зараз черга пана Михайла відповідати, але дивіться, він зачепив. Ну, дивіться, просто я перед тим хотів би сказати, він зачепив, він я з Прикарпаття, він з Закарпаття. І власне мій дідо покійний Коцаба, він теж з бабусі Насті говорив, що це мені вже розповідав батько покійний, що от в мене там прийшли комуністи, типу, що їх там коло створювати, забирати землю. Що вони зроблять, у мене є антибіляція. Тобто якийсь папір, який він називав, що це непорушне право... От польського правительства. Так, так, за Польщі, бо це ж була Західна Україна, Станіславська тоді ще область. І, власне, а чому дійсно зараз підняв чоловік питання, не підняли би питання реституції? Якщо ви так по-чесному хочете ділити, то давайте почнемо з того, що землю теж, до колгоспів, земля теж мала своїх власників. Чи це ще більше... Не запутай, а можна поки спростити і покаже, наскільки це складна, зараз почнеться складний процес, коли люди між собою знову почнуть, за перепрошую, за ту межу один другого, можливо, навіть вбивати. Звісно, і в більшості вот тих документів нету, там позжигали, исчезли куда-то. Це усложнить вопрос. А от, наверное, самое главное, а как сделать соответствующим образом, чтобы это было демократично и профессионально? Пока что получается, народа слушать не хотят, хотя обещали. Другое, нету профессиональной дискуссии, дискуссии в соответствии с юридическими стандартами, принятые в западных плюралистических демократиях. Нам дают неполное изложение ситуации. Не говорят, какие есть возможные варианты. Что стоит за таким решением, за другим, за третьим. Ну и мы знаем, 4000 поправок, для того, чтобы запутать. И... Так это правильный метод политической борьбы. Нам втюхивают что-то, они говорят, нет, нет, вы это не примете. Потому что следующий, они сейчас отбросят эти поправки, за два дня примут, и придут правые радикалы, придут те же самые фермеры, уже не нужны будут профессиональные протестующие. Вот я хотел бы извиниться. Нас, наверное, ну, поняли как-то ограничительно, что всем заплатили деньги. Нет. Нет. Есть те люди, которые выходят за деньги или по первому зову демонстрируют. Да, они создают вот этот негативный эффект. Теперь, после этого закона, придут люди, у которых за это сердце болит, и которых это ударяет по карману. Дякую. У нас есть телефонный звоночек. Доброго вечера. В прямом эфире. Будь ласка, ваше питання. Ви в ефірі. Алло. Будь ласка, коротенько ваше питання, бо вже завершується програма. Скажіть, пожалуйста, я думаю, на мою думку, що тільки можуть люди, які там займаються земельним фермерським господарством, тільки безмозглі продавати свою землю. І я хочу таке питання задати, значить, як можна людині продати свою землю, а потім, що не можна піти, ступити ногами по цій землі, і тобі не дадуть? Тобто людина переживає, що буде дуже багато парканів, колючих дротів, кожен почне свій пай обгорожувати. Пане Михайло. Ні, ну, цього не случиться. Я ще раз говорю, що у кожного чоловіка должно быть право распоряжаться собственным движимым и недвижимым имуществом. Все. Это, что называется, такая базовая ватерлиния, за которую заходить нельзя. Но вы подняли очень важный вопрос. Вопрос реституции прав. По этому пути пошли прибалтийские государства после 91 года. Но проблема в том, что реституция могла иметь место в Украине после 91 года. И то надо помнить, что все-таки Прибалтика относительно недолгое время пребывала как бы в составе Советского блока, так? Поэтому там еще сохранялась эта некая преемственность. У нас же получилось, что, с одной стороны, Восточная Украина, она фактически с 20-го года, она уже пребывала под большевиками. Западная Украина с 39-го, 45-го года. Но вы помнили приватную власть? Да, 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 Западная Украина, да. Но Восточная Украина этого не помнила. Хорошо, дякую. Здесь очень серьезная... Ваша хвилина. Значит, нельзя сейчас поддаваться на провокации серьезные. Нужно, чтобы серьезные политики предложили альтернативный вариант действий, в том числе и после того, как этот вот преступный план продажи всего и вся –
будет реализован, тогда нужно и правильно организовывать протесты, и показать, что нужно реально на практике делать. Нужно создать такую систему, постепенно создать, когда все-таки государство будет иметь контроль над этими землями, не продавать это банкам, когда каждый собственник пая сможет продать, но когда государственная земля не будет перепрофилироваться просто так, не будет сниматься верхний слой земли, когда это будет возможным использовать в сельскохозяйственном производстве, а не просто в банковском спекулятивном капитале. Дай Бог, щоб наші думки і наші побажання, щоб влада поступила справедливо у цьому завідомо несправедливому рішенні, щоб воно до тої влади дійшло, щоб їм святі голови, так би мовити, перелетіло. А я, власне, в зв'язку з тим, що дійсно розмова була наша така важка, хоч дуже емоційна, але є такий життєвий принцип, непорушний, коли устами дитини говорить істина. І, власне, я до цієї теми на завершення дав такий завідомо оптимістичний сюжет. Отож, пісня трирічної британки про трагедію динозаврів стала хітом в інтернеті. 228 тисяч переглядів на Ютубі. Дівчинка написала історію про двох закоханих рептилій, котрі не встигли попрощатися через великий вибух. Батько допоміг придумати акомпанемент. They say thank you. Big bang came and they died. Dinosaurs fell in love, but they didn't say goodbye. But they didn't say goodbye. Шкода динозавриків. Сподіваюся, ми, українці, не повимираємо, як динозаври. Переживемо ще не одну владу. Слава Богу, що більшість натуралів серед нас є. І ми вміємо, і ми хочемо давати життя іншим. І жити самим насолоджуватися. Я дякую нашим гостям. Це була програма Prime Analytica. Нагадаю, зараз після нашої програми буде міжнародна панорама пана Джангірова з Дмитром Джангіровим. Ми вам дуже радимо її обов'язково подивитися. Ну і нагадую, що всі наші програми ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтеся до нас Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. І не перемикайтеся. Попереду, нагадую, ще дуже багато цікавого.